На сайті президента зареєстрували петицію про скасування бюджетного фінансування політичних партій в Україні. Які суми йдуть на їхнє утримання та що приховує у собі приватне фінансування? Дивіться в сюжеті моєї колеги Мішель Арманд. За результатами виборів, всі партії, які навіть не пройшли в парламент, але набрали більше, ніж 2% голосів, отримують від держави гроші. Відповідний закон ухвалила Верховна Рада ще 8-го скликання. За бюлетень, викинуту минулої неділі в урну, для голосування доведеться доплатити. З кожного, хто проголосував, 38 гривень 42 копійки. Півмільярда зібраних податків наступного року роздадуть партіям, які на парламентських виборах набрали 2% голосів виборців і більше. І так щороку до наступних виборів. Ось які суми отримують політичні сили. Партії за 5 років отримують такі суми з бюджету. «Слуга народу» – більше ніж 2,6 мільярда гривень. «Опозиційна платформа «За життя» – 705 мільйонів гривень. «Європейська солідарність» – 545 мільйонів гривень. «Батьківщина» – 465 мільйонів гривень. «Голос» – 385 мільйонів гривень. «Сили і честь» – 270 мільйонів гривень. «Опозиційний блок» – 200 мільйонів гривень. «Партія Шарія» – 190 мільйонів гривень. Радикальна партія Олега Ляшка – 170 мільйонів гривень. Українська стратегія Гройсмана – 135 мільйонів гривень. Свобода – 130 мільйонів гривень. На утримання цих партій за 5 років діяльності Верховної Ради український народ витратить майже 6 мільярдів гривень. Лідери громадського руху на сайті президента України зареєстрували петицію про скасування бюджетного фінансування політичних партій. Ці гроші можна використовувати на статутну діяльність, але на що саме – не прописано. Тому тут важко контролювати. Скажемо, партії їх іноді використовують на рекламу. Наприклад, по телевізору за гроші платників податків вітати виборців зі святами. Це фінансування було з 2015 року, і це основне, одне з основних условий Європейського Союзу для отримання безвіза і європейської інтеграції. Це абсолютно нормальна практика во всіх європейських странах, щоб партії фінансувалися іменно за счет государства, за счет народу. Але не тільки в європейських принципах полягає перехід від приватного фінансування до державного. Потому что только это позволяет в цивилизованных странах выйти из-под влияния олигархата, который привык рассматривать партии как свои, знаете, карманные игрушки. И наличие бюджетного финансирования позволяет партии независимо функционировать в тех пределах, там, ну, пропорционально тому рейтингу, который они взяли на выборах. А як бути з політичними силами, які не увійшли в парламент? Вони також мають велике впливання, і на виборах в місцеве самоуправління ці партії будуть отримувати місця. Тому ці партії фінансуються точно так же, ну, звісно, в гораздо меншому об'ємі. А чи згодні з такою позицією самі платники податків? Я вважаю, що якщо це партії єдиномислівників, вони завжди можуть, ну, по крайній мірі, в початку, без всякого фінансування організуватися. Ну, а далі, в залежності від діяльності, від їх того, що вони вносять в общество, які пропозиції змінюють, от тоді це має сенс. Наверное, я считаю, что это правильно, потому что все-таки эти партии представляют определенную часть общества нашего. Там, те, которые проголосовали 2 или 3%, это довольно большой процент, если учитывая, что 5% это уже проходит в Раду. Вы знаете, я как-то не задумывалась никогда о госфинансировании партий. Никогда. Потому что я бюджетный работник, всю жизнь работаю в бюджете, поэтому не задумывалась. Петицію створили 23 липня. На збір підписів є ще 89 днів. Поки що зібрано понад 15 тисяч голосів. Мішель Арманд, Олександр Тарасенко, Анастасія Крячко. Підсумки тижня, 7 канал.